Сьогодні і ви не повірите, що ми сьогодні. Я знаю, як я буду розфарбовувати фломастерами, якщо вони перебуваються. Ну, а давайте почнемо малювати. Перше я предлагаю малювати це полуницю. Так, полуниця буде велика, ми будемо малювати велика, щоб у нас вмістилося. У нас не будуть тільки фрукти. У нас буде багато чого різного. Оп. До речі, всіх сьогодні з Різдвом. Вчора було Різдво, звісно, ми поздравляю сьогодні. Так. Далі це точки наші, які в нас, звісно, будуть. П'ятий знак. Я, коротше, ускорю. Далі, якщо буде 3 або більше частин, тому що я не можу працювати малювати за цей весь час. Тож вибачайте, якщо буде багато частин. Я не хочу так багато частин робити, але чорною ручкою малювати близько не зав'язую. Я один раз постаралася малювати, в мене замість букви L вийшла А. То не советую малювати чорною ручкою просто. Тільки чорною ручкою не забороняю малювати, не советую малювати близько. Ви знаєте, так? 6-7, ну, зараз, 6-7, не написано. Ви знаєте, так? 6-7, зараз ми будемо малювати. Коротше, вона подивилася, в мене 6 більше, а 7 менше. Ну, давайте 6-7, може мені щось. 6-7, їдемо. Я не знаю, зараз покажу так, щоб вам було видно. Давайте, давайте. Вам це не написано, хорошо, вийшло. Коли ви будете. Навіщо, навіщо? Ну, що? Навіщо, навіщо? Давай. Ніколи такого гігантського плакати не малювала. А, то те, що я зробила нижчу сім'єрку, це правда. Так, я так. 6-7, надо підписати. Наша клубничка. І покажу, вона не прийму фото. 6-7. Короче, мені так. А? Туди, малювати. Тут, неправильно. Не рівно свій телефон. Ну-ка. 6-7, так уже не малювати. Ну, давайте малюємо. Просто це елементарно. Не знаю, я вже потім це буду розмалювати. Ліна! Одна що? Це ж мене на лінії не рівні. Я буду так просто малювати. Віконечко. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Далі. Ви знаєте ту штуку, типа. У мене буде і... У мене буде оригінальніше. Ну, просто тут. Ну, так буде. Я намалювала без цих штук. Скоро кінчиться відео, тож давайте його замалюємо так. Показуємо вам. Ну, і просто такого. Ну, і там буде звук, коротше. Ідемо, полуниця. 6-7. Ідемо. Ідемо, 7.